26 березня заступник мера Білгород-Дністровського, начальник транспортного відділу та директор КП «Автотранссервіс» провели прес-конференцію. Тема – останні зміни, що відбулись в Акермані, пов'язані з громадським транспортом, проведенням конкурсу та визначенням переможців. 17 марта у нас почали діяти нові умови конкурсу. Два перевозчика – це «Сєвєртранс» і «Автотранссервіс» – працюють на рейсах, общественно-городских маршрутах, но то предприятие, которое осуществляло перевозки АТБ-15-107, так и остались у нас на маршрутах. Они сегодня производят свои перевозки без соответствующих документов, у них отсутствует договор как таковой, и все работы, которые проходят сегодня, они незаконны. Олександр Гаврилюк повідомив, що в минулому році працювала транспортна комісія, яка вивчала скарги городян на АТП-15-107, пасажиропотік та розробляла нову мережу автобусних маршрутів. За його словами, 17 березня були розторгнуті договори з вищевказаним підприємством в односторонньому порядку. Ну, к сожалению, оставшись ні у діл або без роботи, АТП-15-107, ну, под прикрытием, я не знаю, под какими флагами они там работают, вот, начали осуществлять незаконную деятельность, очевидно, на городских маршрутах. В організації ветеранів міста Білгород-Дністровського готують лист до губернатора Одещини з приводу вищевказаних дій з боку підприємства. З цього приводу висказався і директор КП «Автотранссервіс». Хотілося звернутися до жителів міста. Вони повинні прекрасно розуміти, що автобусів зараз в городе много. С одной стороны, это хорошо, но с другой стороны, каждый проезд жителя на нелегальном автобусе 1, 2, 5, 2А поддерживает нашего нелегала в их противоправных начинаниях. Поэтому я призываю наших горожан сознательных не пользоваться данным транспортом. Як каже Альберт Алтухов, вони написали листи у різні інстанції щодо дій підприємства, але поки що відповідей не отримали. Та як будуть далі вирішувати ситуацію, що склалася, не мають і уяви. В ході прес-конференції лунали й запитання від журналістів. Яким проходячим документом ви користувалися при підготовці самих маршрутів? Розробці документів, вивчення пасажиропотоків на маршрутах? Теми действующими руководящими документами, которые у нас на сегодняшний день есть, которые определены законом автомобильный транспорт. Постанова кабинета министров, да, 1184, 1081, 176. Согласование маршрутов внутригородских с районной государственной администрацией в части районных маршрутов, согласование с администрацией в части областных маршрутов с другими видами транспорта. То есть разрабатывая новые 6 маршрутов, которые эти согласования проходили. Значит, я вам отвечу о том, что согласования никаких не требуют. Но если вы внимательно слушаете, я вам сказал, что мы написали неоднократно в прошлом году в момент работы транспортной комиссии несколько писем. Так, Олег? Так точно. Где-то тоже порядка 5 или 6 писем, если есть необходимость, я могу поднять. В котором мы обратились к районной администрации с целью создать совместную транспортную комиссию для упорядочения работы районных и городских маршрутов, чтобы состыковать, как вы сказали, откуда какой куда заезжает, откуда какой куда выезжает и так далее. Какой ответ был от районной администрации? Ответа не было никакого. То есть район с вами эти вопросы не согласовывает и не хочет согласовывать. Після деякого часу роботи нових маршрутів за проханням городян будуть вносити і зміни, кажуть у міській раді. А поки посадовці думають, як вплинути на дії АТП-15-107, в місті продовжують працювати і нові автобуси. Та, як запевняє Олександр Гаврилюк, по графіку і до пізнього вечора. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.